Вулицю Грушевського оновлюють. Стартували тут роботи ще наприкінці липня. Відтоді працівники публічного акціонерного підприємства «Південь-Захід-Шляхбуд», які і взялись за об'єкт, трудяться над влаштуванням тротуарів. Крім того, підіймають порти та каналізаційні колодязі. Далі встелятимуть асфальт. Загальна протяжність ділянки, що цього року зазнає капітального ремонту, становить трохи більше 600 погонних метрів. Ведуться роботи від вулиці Гагаріна до будинку номер 64, що на Грушевського. На оновлення першої черги шляху запланували 3 мільйони і майже 300 тисяч гривень. Водій Микола Володимирович цією дорогою їздить часто. Зізнається, тут ситуація не катастрофічна, та ремонт. Ремонту полотно таки потребує. Через численні вибоїни на дорогах автівку доводиться ремонтувати регулярно. Ходова частина – підвіска передня. Шарові, ну як часто. Треба дивитися за автомобілем, а дороги то треба ремонтувати. Інший хмельничанин Андрій має свої пропозиції не лише з приводу ремонту дороги. Я проживаю на цій вулиці трохи нижче. Я б не бордюри тут міняв, а трохи зробив би парковку, тому що машини ставлять і можна проїхати. Між дерева там тротуар великий, виходить, зробити лучше парковку. Влаштування так званої додаткової парковки у проєкті не передбачили, у планах нові тротуари та сама дорога. Ремонтники запевняють, після повного перетворення переваги таки відчують як водії, так і пішоходи. Роботи з асфальтування мають стартувати цими вихідними. Працівники «Південь-Захід-Шляхбуду» не виключають, що задля цього тимчасово доведеться обмежити рух транспорту. За потреби працюватимуть і вночі. Завершити роботи на відрізку вулиці Грушевського планують до кінця вересня. У планах міського управління ЖКГ на наступний рік – ремонт другої черги автошляху – від Подільської до Прибузької. Загальна протяжність цієї ділянки – 505 погонних метрів.